Збройні сили України контратакують у місті Вовчанськ, а також ЗСУ встановили свій власний рекорд. Ну а тим часом Російська Федерація готує другу фазу наступу. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись, що до чого. Почнемо з того, що українські збройні сили провели контрнаступальну операцію у місті Вовчанськ і відбили кілька кварталів міста. У відповідь, правда, російські війська просто безжально бомбардують місто, перетворюючи його на, власне, на руїни. Там застосовуються як РСЗВ, так і важка артилерія та плануючі авіабомби. Повідомляється, що близько 25% території міста перебуває під однозначним російським контролем, тоді як тиждень тому це було майже половина. І такий факт говорить про те, що РФ втрачають позиції у Вовчанську. Хоча на захід від Вовчанська російські сили взяли близько половини села Стариця. А також РФ можуть розпочати наступальні дії на Золочівському напрямку, що розташований на північний захід від міста Харків. Очікується, що інтенсивність бойових дій може зростати в цьому напрямку. До речі, на інтенсивність бойових дій вказує ще один факт. У травні 24-го року Збройні сили України знищили 1160 російських артилерійських систем. І це рекордний показник за 2 роки війни. Таким чином, ЗСУ встановили рекорд. Про це повідомило Міністерство оборони України. Зазначається, що знищення такої кількості російських артилерійських систем у травні стало найбільшою кількістю втрат за 2 роки війни. Українські воїни продовжують перетворювати російську зброю на металобрухт. За останніми даними Генерального штабу, втрати російської армії у війні проти України наразі становлять вже майже в 510 тисяч осіб. І такі постійні великі втрати, до речі, на жаль, з обох сторін, вказують на інтенсивність і жорстокість бойових дій, які тривають без зупину. А далі ситуацію на фронті проаналізували аналітики Інституту вивчення війни. В їхньому звіті йдеться про можливий наступ росіян поблизу Золочівського напрямку, що знаходиться на північний захід від міста Харків. Аналітики вказують, що російські війська можуть розпочати наступальні дії саме в цьому районі. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов заявляє про занепокоєння щодо можливої активізації Російської Федерації на Золочівському напрямку. Тож Збройним силам України треба активно стежити за ситуацією в цьому районі. А також аналітики вважають, що такі дії з боку Російської Федерації можуть бути спрямовані на закріплення позицій та відтягування українських сил на більш такий ширший фронт у північній частині Харківської області. Таким чином, аналітики вважають, що російські війська, ймовірно, готуються до другої фази наступу на Харківщині. І таким чином зосередження сил та можливі наступальні дії вказують на спробу Росії розширити фронт і послабити українські позиції в інших критичних напрямках. А наостанок давайте поговоримо про те, що Дніпро ГЕС у критичному стані після російського обстрілу. Обстріл спричинив значні пошкодження, через які просто неможливо наразі виробляти електроенергію. Через пошкодження було повністю перекрито рух транспорту з лівого берега на правий, а мешканці Запоріжжя наразі користуються 2 іншими мостами. Голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомляє, що зараз здійснюється оцінка можливості безпечного відкриття руху через Дніпро ГЕС. Я вам нагадаю, що Дніпро ГЕС була збудована ще в 1927 році, і після того її спершу підірвала радянська армія, щоб зупинити німців. Ну а потім, коли вона була під контролем Германії, вони, до речі, її відновили роботу ГЕС. Хоча потім, відступаючи, коли вже німці відступали, вони теж її підірвали. Ну а наразі ми бачимо, що російська армія нищить Дніпро ГЕС. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуюся обов'язково. До зустрічі!